Місцевий дитсадок звели 22 роки тому. Тривалий час він задовольняв потреби маленьких вихованців. Проте з роками необхідність у розширенні закладу стала нагальною. Цієї неділі нова черга такого важливого для Оріховиці дитячого центру стала гарним приводом для святкового настрою. За останні роки у нас значно зросло село, збільшилась народжуваність, що дуже радує. І, звичайно, в одній групі, якщо багато діток, це важко їм приділити належну увагу. Важко їм дати це навчально-виховну роботу на такому рівні, як би мала бути, звичайно. Ми старалися. Але в нас є дуже гарний голова сільської ради, і він побачив отаку проблему в нашій роботі, і, звичайно, він зініціював те, щоб наша група була розділена. Тобто були дві групи, уже більш-менш поділені по віку. Попри те, що Онуківська сільська рада є недотаційною, впоратися із завданням переобладнання колишньої літньої тераси на комфортне для малечі приміщення самотужки їй не до снаги. Тому 70 тисяч гривень, виділених із районного бюджету, стали в нагоді. І вже за півтора місяці маленькі вихованці змогли переконатися в тому, що дорослі старалися недаремно. Зробили реконструкцію садка. Літню терасу ми облаштували, зробили з неї спальню і коридор. Нашу спальню, в якій спали всі дітки садка, ми поділили на дві частинки. Ну, нерівноцінні, тому що для діток, щоб гратися, потрібно більше місця. І залишили місце для спальні другої групи. Саме таким чином ми вирішили питання приміщень для другої групи. Нова група – гарний подарунок і для дітлахів, і для їхніх батьків, які відтепер знають, їхніми дітьми старанно опікуються. Всього гарно зробили. Вихователі тут хороші, воспитують дітей гарно, питання дають добре, тепленько, хорошо, добре садику.